І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі, сивий дід і бавить маленьке і кучеряве своє хороше внуча. І досі сниться, вийшла з хати веселе, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишку: «Де ж те лихо, печалі ті, вороги?» І нишечком собі читає, перехрестившись: «Отче наш!» Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне. День погас, усе поснув. Сивий в хату собі пішов відпочивати. Тарас Григорович Шевченка, 1850 рік.